Батальйон «Титан» – елітний підрозділ поліції охорони. У ньому несуть службу найдосвідченіші поліцейські. Та нині обов'язки бодігардів менш затребувані. Частина їх пішла на передову, інша перепрофілювалася. Як змінилася служба поліцейських охорони в умовах повномасштабної війни, дослідив Анатолій Журавльов. Чотири правила при проводженні жертви. Перше. Вложу палець на спусковий крючок, тільки тоді, коли бачу прицільні приспособлення. Важливі настанови від інструктора, і поліцейські починають тренування. Прямо! Завдання на сьогодні – відточити навички роботи з новою зброєю іноземного виробництва. З усієї зброї ти повинен вміти стріляти, тому що ти не знаєш, яка ситуація буде, якою зброєю треба буде користуватися. Сьогодні ми працювали з новою гвинтівкою АР, тобто це нове озброєння, яке ми отримали. До цього в мене табельна зброя – це АКСУ, тобто я звик з ним працювати. Зараз все виходило. Трошки незвично, але до всього звикаєш. Такі вишколи фахівці поліції охорони Київщини влаштовують постійно. У стрільбі є дуже багато маніпуляцій паразитів, які заважають нам стати професіоналами. Люди їх роблять не усвідомлюючи, але якщо у них є відповідні знання, вони не помиляються. Моє завдання як інструктора – навчити в короткий час із малою кількістю боєкомплекту, бо це все гроші. Час – гроші, БК – гроші. До Великої війни бійці батальйону «Титан» часто виконували завдання як бодигарди. А тому влучна стрільба – не єдине, що повинні вміти поліцейські охорони. Це самооборона, це фізичний розвиток, це постійна стрільба, це елементи екстремального водіння. Тобто це все включно. На сьогоднішній день працюємо і в місті, і поза містом. Якщо є можливість не діставати вогнепальну зброю, і починати нею стріляти навмання, можна застосувати прийоми рукопашного бою, то краще, звичайно, застосувати прийоми рукопашного бою, знешкодити злочинця і затримати його, чим нанести людині сумісні-несумісні травми. Після повномасштабного вторгнення Росії титанівців залучали до евакуації населення. Нині вони здебільшого стоять на варті стратегічних об'єктів. Наша першочергова задача – це спрацювати навперед. Тобто попередити ту або іншу подію негативно. В умовах війни поскладнішали завдання, побільшало ризиків. Не змінилося одне – ставлення фахівців до своєї роботи. Це завжди цікаво, щоб було цікаво, це треба любити свою роботу. Вже звик настільки, що я не можу сказати, що там важко чи не важко. Тобто ти робиш свою роботу і все. Постійно різні ситуації, немає такого, що накатана дорога. Тобто це кожен день, це нове випробування, нова ситуація, нова історія. Анатолій Журавльов, Богдан Саврудський. Подробиці телеканал «Інтермарафон. Єдині новини».